І Дмитро Левусь, політолог, разом з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитро, моє шанування. Да, вітаю всіх. Спершу хотіла запитати про новини дня сьогоднішнього. Під обстрілами опинилися Луцьк, Дніпро та Івано-Франківськ. Також маємо інформацію про те, що Росія обстріляла копані в Білорусі, щоб звинуватити у цьому Україну, попри те, що зараз Міністерство, якщо не помиляюся, оборони Білорусі заявляє, так, Міноборони Білорусі заявляє про те, що інформація про обстріли – це фейк. Що цим намагається зараз нам показати агресор, тому що фактично Дніпро, Луцьк, Івано-Франківськ – міста, де ще донедавна було відносно спокійно у порівнянні з гарячими точками. Ну, дії Російської Федерації в даному конкретному випадку абсолютно передбачувані. Тобто, оскільки немає військових успіхів, то війну вони ведуть тотальну вже, то зрозуміло, що такі обстріли вони робляться для того, аби тероризувати громадян України, тероризувати українську державу, бо навіть під час переговорів офіційних, які відбувалися на польсько-білоруському кордоні, переговори з Лавровим, йшлося про те, що гуманітарне питання обговорюватися не будуть, да? Тобто вони не хочуть їх обговорювати, і більше того, вони воюють так, як воювали в 40-ві роки минулого століття. Тобто на державу супротивника створюється гуманітарний тиск терором населення, яке вимушено під бомбами бігти, так само, як Росія робила в Сирії, да? Тобто зганяючи населення. Те саме вони намагаються повторити тут. Вони знищують інфраструктуру, вони і в такий спосіб вони примушують до переговорів та капітуляцій на або там до укладення перемир'я та вигідних там миру на вигідних для себе умовах державу. І більше того, в такий спосіб вони ще десь на підсвідомому рівні карають, да, так вони вважають, це в принципі така, це не тільки стратегія, яка прийнята в Кремлі, да, так роблять і безпосередні виконавці, командири середнього, нижчого звіна. І більше того, от щодо обстрілу Дніпра, наприклад, я щиро переконаний, що тут це свідома була акція, бо там поруч з однією ракетою, де вона впала, там і центр обслуговування біженців, да, так що тут такі, ну і фабрика взуття, вона також не просто так стає, да, тобто от вони намагаються в такий спосіб показати і те, що вони можуть дістати де завгодно, як завгодно. Так само, як, до речі, і обстріл Білорусі, да, то це зрозуміло, що це намагання втягнути Білорусь в війну на своїй стороні, бо ми бачимо, що ну, військових резервів у них не настільки багато, бо залучення Путіним найманців з Сирії, це з Близького Сходу, це якраз свідчення цього найяскравіше. Тобто мобілізацію проводити в Москві, Санкт-Петербурзі, мабуть, трохи лячно, бо в безладі в столицях вони все ж таки, мабуть, десь і лякають. Ну і, знаєте, цікавий момент, те, що в білоруському міністерстві оборони, бо і, до речі, і в СМІ теж вже це пройшло, що в селі, яке знаходиться там 9 кілометрах від того, як обстріляли, ніхто нічого не почув. Це може бути свідченням такого саботажу системи, да, такого певного опору в системі Білоруського міністерства оборони, яке намагається в такий спосіб десь саботувати уже прийняте рішення Лукашенком, який, ну, не дарма ж сьогодні їздив. І тому от ця певна опірність, яка, мабуть, от такої, да, бюрократична, де є усвідомлення, що ця війна Білорусі не потрібна, хоча він, Лукашенко, з огляду на те, що він сьогодні наговорив і перед цим говорив про те, що на Білорусь Україна збиралася нападати, то звичайно, що це не просто так. Ну, то я думаю, що це ознака саме того, що на всій цій системі є певний такий, якщо не опозиція, то така
певний такий глухий такий саботаж, да, цих виконань, але не варто все ж таки, як на мене, ну, тут впадати, да, там, в якісь, да, там, в оману, да, бо і думати, що цей саботаж він буде дієвим, ефективним, тут, бо все ж таки, якщо втягування Білорусі в війну їм заплановано, то вони будуть робити Лукашенко з Путіним все, аби зробити це. То хоча, як на мене, це ознака така доволі така показова. Питання, пане Дмитре, щодо вас, щодо самого російського Карбановича, наскільки, на вашу думку, небезпечна ситуація є довкола нього? Тому що, ну, те, що ми розуміємо, як просто для цього не потрібно далеко ходити, про те, що він не з'являється на публіці, він ховається, він, напевно, сидить у якомусь своєму бункері, навіть не зміг із цими стюардесами Аерофлоту поспілкуватися наживо, записали його на Зеленці, вставили, і те недолуго вставили. Наскільки ситуація небезпечна довкола нього, тому що багато експертів сходяться на думці, що саме його оточення вже, скажімо, і олігархат російський не готове підтримувати його політику, не готове підтримувати його ось ці скажені якісь ідеї і скажені дії. Ну, я думаю, що теж, да, є дійсно певна там опірність і в системі, і десь і в середовищі олігархів, хоча тут теж самостійність олігархів російських не варто перебільшувати. Є боротьба певна уже між силовими органами в Російській Федерації, да, тому що тут, ну, чутки, які доходять про те, що тут про можливі арешти там в середовищі ФСБ там того самого там ледь не легендарного генерала Бесєди, да, з заступником. Це все ж таки, як на мене, не є ознакою того, що на системному рівні Путіну будуть аж надто сильно опиратися. На жаль, оця вертикаль влади все ж таки працює. Тобто, да, може бути, може статися все, що завгодно, але, знаєте, на я би все ж таки теж не став би вважати це таким дуже важливим чинником. Та, бо, як показує практика, що буває так, що диктатори такого ж типу, єдина річ, що у них ні в кого там не бувало там ядерної зброї, і відверто там геть здуріли персони, які там якоюсь країною правлять, вони можуть там правити роками. Да? Тому тут, бо тим більше, що коли населення все ж таки також підтримує. Да? Воно може, не, там, наприклад, не підтримувати якісь дії, які там стосуються безпосередньо їх самих, ну, от про що мова, да? Там, що це ж таки влада побоюється там влаштовувати масові мобілізації безпосередньо в столицях. Але це поки що, да, і хто його знає, як воно буде далі. Тому тут я думаю, що так, да, це всі ці ознаки присутні, та є конфлікти в середовищі. Я думаю, що дуже багато бажаючих, які б дійсно відіграли ситуацію назад, але, по-перше, вона вже не надто відіграється, бо все ж таки санкції почали діяти. А по-друге, ну, вертикаль влади поки що вона не зламана. Пане Дмитре, щодо Маріуполя хотіла запитати, тому що якщо раніше говорили про те, що навіть і Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, говорив, що саме Маріуполь і Київ є, скажімо, такими найближчими цілями російських окупантів, то зараз Маріуполь фактично перебуває у блокаді і на межі фактично ситуація гуманітарної катастрофи, наскільки ми розуміємо. Чи маємо стратегію, що робити з Маріуполем, як рятувати людей, як не допустити російських рашистів так до того, аби фактично контролювати так місто або певні стратегічні об'єкти і шляхи? Ну, я думаю, що, знаєте, я вважаю, що влада робить все можливе в гуманітарному плані, да, намагання провести туди гуманітарні конвої і зробити, да, все, що можливо. Можливо, да, готується щось в військовому плані. Те, що як здійснюється оборона Маріуполя, це, як на мене,
взагалі, ну, мабуть, увійде ще і у підручники з військової справи. Але в плані для того, щоб створити, показати світу, що таке Російська Федерація, що таке росіяни, що таке російська влада, Маріуполь теж це показує. Але я думаю, що все ж таки, насправді, тут все ж таки, оскільки Росія є державою-терористом, і в уже і в Сполучених Штатах пані Вікторія Нуланд підняла в Сенаті питання щодо визнання Російської Федерації державою, що спонсорує тероризм, то це питання часу, тому тут зараз говорити про щось складно. Маріуполь, вони, для них Маріуполь – це якраз те місце, де вони будуть робити найжорсткіші речі. І тут, на жаль, мені, ну, я не володію всі ті інформації, що тут можна буде що зробити. Але я гадаю, що українська влада і українське військо робить все можливе, що можна тільки зробити в даному випадку. Пане Дмитре, я вам дякую за думки, дякую за час, який ви нам приділили. Спасибі. Дмитро Левось, політолог, був разом із нами на прямому зв'язку.